Траву тільки вирвать. Що? Траву вирвать тільки вирвать. Що? Кажу, траву тільки вирвать. Яку траву? Ну, дождо вирвать траву на цей. На що? Всім. Ким? Трав. Всім. Травичка. Короче, ну, давайте я стану, щоб вас не засвечувати. Кажу, трав цим. Кролям чи кому там напарник буде рвати? Напарнику вирвати? Кролям траву? Ну там далі напарник стоїть. Там? Там далі напарник там стоїть. А у нього кролі здесь? Ну він рве, він казав, що це є. Комусь там буде рвати, що просили його. Кому рве? Ну я ж кажу... Ну, ви цього... пограничний наряд, ви, блядь, границю охраняєте? Или траву кролям рвете? Та границю охраняємо. Я вижу. Та що? Якби я їхав чуть швидше, переїхав би вас. Не переїхав. Точно? Точно. Дружище, машина стала, я вийшов з машини, включив відеокамеру, і ти тільки тоді почав роздуплятися. Держи пулемет свій. Не, тебе не смущає, хто де сліди сьогодні були, блядь. Не? Та я знаю, що зараз... Де сліди були? Так тут сліди, от сліди. Отут, да? Ви взяли фонарик? Фонарик, подними свій, от. Траву рвет фонарик свій. Фамилия как ваша? Солдат Бельский. Солдат Бельский, блин. Я подполковник Заворотный, начальник порф Лужанка. Я перед вами стою с руками в карманах? Нет. Вы младший пограничного наряда? Так точно. Да. Сильно. Ну что, нарвали травы королям? Товарищ подполковник, чого більше не повториться? Чого більше не повториться? Ну, що буду кемарити. Будеш кемарити? Не буду кемарити. Не будеш кемарити? Я думаю, що повториться і не раз. Думаю, повториться і не раз. Ти ж то обробляли КСС, да? Сьогодні обробляли. А. Хрен з ним, що, блядь, у тебе тут, блядь, стоячка все ряд пройде. Это, блядь, не самое страшное, блядь, жопу отморозиш. Приедешь домой, блядь, скажешь, блядь, так служил, блядь, так границу охранял, что, блядь, почек нету, блядь. А ты так охранял, блядь, на сырой земле, блядь. Ни каремата, блядь, ни хера.